Однією з головних проблем розвитку земельних відносин є надмірна централізація повноважень державними органами влади, говорить заступник голови обласної ради. Усі рішення приймаються у Києві, а там почасти не мають повної інформації щодо ситуації на місцях або ж не переймаються її вивченням. Ми всі розуміємо, що там, де більше тіні, там туди ніхто не йде. Ні інвестор не йде, ні той, хто хоче працювати на землі. І це викликає дуже великі проблеми якраз саме в питаннях розвитку наших і сільських територій, і взагалі регіонального розвитку. Абсолютно вірна постановка питання, що все, що стосується людини, надання їм послуг і вирішення питань, повинно бути віддано на базовий рівень ради. Це сільська, селищна рада чи міська рада. Організатори круглого столу закликають аграріїв Сумщини більш активно формулювати проблеми, які заважають роботі. За словами директора Інституту регіонального розвитку, ніхто краще самих аграріїв не може виявити ті прогалини в законодавстві, які перешкоджають громадам використовувати земельні ресурси або створюють умови для корупції. Знаєте, скільки гектарів зараз так умовно бовтається в повітрі, землі обробляються, правоустановлення цих документів немає, місцеві ради не отримують фінансування, можливо, і аграрій готовий був сплатити ці гроші, але за діючими нормативами він це не може зробити. З цим погоджуються і самі аграрії. На Сумщині говорять, не створені умови для охочих працювати на землі. Я особисто мав дуже багато можливостей цієї осені поспілкуватися з селянами. Що ви думаєте, за три останні роки в Охтирському районі конкретно отримали землю для особистого селянського господарства кілька чоловік. Регіональний центр міжнародних проєктів та програм провів дослідження стану земельних відносин у низці областей – Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій та Дніпропетровській. Результати невтішні. Дослідження будувалося наступним чином. Ми сформулювали певну низку гіпотез, які спробували перевірити. Ну, відразу скажемо, що більшість гіпотез, більшість тих тест, які ми перевіряли, вони не виправдалися або виправдалися не повним чином. Серед гіпотез, що не підтвердилися, забезпечення рівного доступу до земельних ресурсів. Дослідження показало, інформація про ділянки, які можна взяти в оренду, приховується. У деяких районах посадовці посилалися на конфіденційність або державну таємницю. Саме тому пропозиції, озвучені під час круглого столу, будуть передані до аграрного комітету Верховної Ради. Дмитро Сімоненко, Віталій Вірченко, АТВ.